Сьогодні ми з вами зустрічаємося для того, щоб розглянути тему третьої лекції циклу «Європейський Союз як модель регіональної інтеграції», яка носить назву «Європейський Союз. Мета створення. Цілі, принципи та перевага». Сьогодні ми з вами будемо працювати за наступним планом. Ми розглянемо з вами чотири питання, перше з яких буде «Причини створення і мета Європейського Союзу», цілі Європейського Союзу, основні принципи функціонування Європейського Союзу і глобальна роль і перспективи Європейського Союзу. Розпочинаючи з першого питання, потрібно зазначити, що ми з вами минулої лекції, яка була організована за рахунок запрошеного лектора Девіда Рейхарда, професора Девіда Рейхарда, мали змогу почути про те, як економічно і політично оформлювався Європейський Союз протягом ХХ століття, зокрема після Другої світової війни. Я не буду дуже довго на цьому зупинятися, просто хотілося зробити би так коротке резюме стосовно того, які ключові дати в цьому періоді, в періоді оформлення Європейського Союзу в окрему інституціональну основу, були протягом ХХ століття. І загалом до самого моменту створення, юридичного створення такої спільноти, як Європейський Союз. Перша дата – це 9 травня 1950 року. Це дата, коли було проголошено план Шумана. Потрібно зазначити, що план Шумана, як ви мали змогу вже почути минулого разу, був не одноавторський, да? Розробляв план Шумана Жан Моне. Але так як цей план і взагалі на той момент вже було досить багато спроб об'єднати Європу і ідеологи основні євроінтеграційних процесів до цього відносилися досить скептично, цей план Шумана, деякі дослідники називають його план Моне Шумана, він також розроблявся з точки зору такого досить критичного сприйняття щодо тієї реальності, в якому була європейська спільнота в той період. Однак, так чи інакше, розробник Жан Моне визначив основні моменти об'єднання європейських країн в спільну інституцію і презентував цей план на той час французькому політику Шуману, Роберту Шуману. І Роберт Шуман взяв розробки Жана Моне за основу, опублікував їх 9 травня 1950 року. І цей день, власне, прийнято вважати Днем Європи. Він наразі є офіційним святом Європейського Союзу, святкується кожного року, тому це досить така ключова подія, ключова дата в історії європейської інтеграції. Друга дата – це 18 квітня 1951 року. Це перша спроба об'єднання європейських країн в інституціональну над державну основу. Носила вона назву Європейське об'єднання вугілля і сталі. Потрібно зазначити, що в основі цього об'єднання була співпраця саме в галузі важкої промисловості, металургії і так далі. Післявоєнний час Франція визначала це основним пріоритетом розвитку і стабілізації своєї економічної системи. Тому вважалося, що без співпраці Франції і Німеччини в даній галузі не можна досягти ефективного результату. Було прийнято 18 квітня 1951 року об'єднатися в безпосереднє таке об'єднання. В нього ввійшли 6 країн, всім вам відомі це Німеччина, Франція, Італія і країни Бенелюксу. Це стало, власне, правоосновою Європейського Союзу. Вже в 25 березня 1957 році було прийнято римські угоди, римські договори, які були ратифіковані 1 січня 1958 року.
було визначено створення нової інституціональної основи, яка носила назву Європейське економічне співтовариство. Було розширено власне сфери діяльності об'єднання, до нього долучилися нові країни. Було визначено, що буде створена співпраця в галузі спільного ринку, буде уніфіковане законодавство стосовно економічної співпраці, буде прийнято розробку узгодженої економічної політики усіх держав-учасниць і так далі. Вже в 1967 році відбувається злиття інституційних основ цих трьох об'єднань: Європейського об'єднання вугілля і сталі, Євроатому і Європейського економічного співтовариства. Це знаменувало фактично те, що всі три об'єднання, які займалися різнопрофільними питаннями, вони з цього моменту почали мати спільну регламентацію і вирішувати питання за рахунок функціонування спільної інституціональної основи. В лютому 1986 році приймається єдиний європейський акт, який юридично закріпив функції європейського політичного співробітництва в межах європейського співтовариства, визначається створення спільного внутрішнього ринку, розширюється предметна компетенція європейського економічного співтовариства, визначається такий напрям співпраці, як регіональний, науково-технічний і екологічний, і, власне, удосконалюється система інституціональних основ співтовариства. І вже 7 лютого 1992 року був прийнятий всім вам відомий Мастрійський договір, який був ратифікований 1 листопада 1993 року. Цей договір, власне, знаменує створення Європейського Союзу в тому вигляді, в якому він функціонує сьогодні. Ці інституції, які існували до того, об'єдналися в інституціональну основу Європейського Союзу і почали розвиватися вже в спільному напрямку. До Європейського Союзу були доєднані нові країни-члени. Як ми знаємо, протягом тривалого часу, да, до 2013 року, процес розширення тривав. Наразі він не відбувається, проте Європейський Союз постійно говорить про те, що це відкрита структура, яка має певні критерії входження в структуру Європейського Союзу, і будь-яка країна, яка відповідає певним нормам і критеріям, може війти в склад країн-учасниць Європейського Союзу. Власне, на фотовізуалізації ви можете побачити момент підписання Мастрійського, не підписання, а вже урочиста фотографування європейських політиків після підписання Мастрійського договору 92-го року. Мета створення Європейського Союзу. Потрібно зазначити, що Європейський Союз довгий час оформлювався після Другої світової війни, ну, умовно кажучи, да, відповідно до того плину часу, який ми сьогодні можемо рахувати як сучасну історію, довгий час він оформлювався, і відповідно до кожної інституціональної основи і відповідно до кожної юридичної регламентації, яка базувалася на тих чи інших договорах, тих чи інших угодах, мета, цілі і завдання Європейського Союзу модифікувалися, розширювалися, видозмінювалися. Однак ми візьмемо за основу мету Європейського Союзу, мету створення Європейського Союзу, яка була декларована в 2 статті Мастрійського договору в 1992 році. Звучить вона як сприяння економічному та соціальному прогресу, високому рівню зайнятості, досягненню збалансованого та сталого розвитку, зокрема шляхом створення простору без кордонів економічного та соціального згуртування.
Три стовпи Європейського Союзу, які безпосередньо визначалися так само в Маастрихтському договорі, і які так само є основоположними в структурі діяльності Європейського Союзу. Перший стовп він регламентує в першу чергу економічні моменти співпраці, визначає спільний внутрішній ринок, митний союз, спільну торгівельну політику, спільну сільськогосподарську політику та політику щодо рибальства, спільну транспортну та енергетичну політику, Європейський соціальний фонд, який регламентує спільну соціальну політику у всіх країнах-членах Європейського Союзу, спільну політику з питань охорони навколишнього середовища, захист конкуренції, підтримка наукового та технологічного розвитку, охорона здоров'я споживачів, цивільну оборону, туризм та спорт. Другий стовп Європейського Союзу визначає спільну зовнішню політику та політику безпеки. Визначається це безпосередньо наступними положеннями: охорона спільних цінностей, життєвих інтересів, незалежності та цілісності Європейського Союзу, зміцнення безпеки ЄС та його членів, збереження миру та зміцнення міжнародної безпеки, підтримка міжнародної співпраці, розвиток та зміцнення демократії, а також легітимних урядів та поваги до прав людини і основних свобод. І третій основоположний стовп у діяльності Європейського Союзу – це співпраця у сфері юстиції та внутрішніх справ. Визначається забезпеченням громадянам Європейського Союзу високого рівня охорони з питань свободи, безпеки та юстиції, запобігання расизму і ксенофобії, а також боротьба з цими явищами, запобігання організованій злочинності та боротьба з нею, боротьба з тероризмом, боротьба з торгівлею людьми, торгівлею наркотиками, торгівлею зброєю, корупцією та зловживаннями. Всі інституції і всі напрями діяльності Європейського Союзу базуються і регламентуються в рамках цих трьох стовпів, які визначені першопочатково в Маастрихтській угоді, яка регламентувала безпосередньо створення Європейського Союзу. Так, ви бачите, цілі Європейського Союзу. І тут також хотілося би зазначити, що цілі Європейського Союзу видозмінювалися залежно від безпосередньо етапів розвитку європейської спільноти, Європейського Союзу, починаючи, я маю на увазі, з моментів євроінтеграції після Другої світової війни. І як ми всі з вами вже чули на попередній лекції, мали змогу сьогодні ще раз про це поговорити, європейська спільнота першопочатково об'єднувалася на базі економічної співпраці, економічного сприяння. Тому безпосередньо всі цілі Європейського Союзу, давайте так, всі цілі європейської спільноти, які регламентувалися першопочатково після Другої світової війни, так чи інакше стосувалися європейської співпраці в галузі економіки. Так, наприклад, в другій статті Римського договору, який датується 1957 роком, визначено, що основними цілями Європейського Союзу, прошу зауважити, що я оперую поняттям Європейського Союзу, але не як власною назвою, а як безпосередньо об'єднанням країн-членів, які не мають інституціональні основи в класичному вигляді Європейського Союзу, про який ми з вами будемо говорити далі. Да? Так от, цілі Європейського Союзу, які безпосередньо були вже закладені в 1957 році, базувалися безпосередньо на економічній співпраці і звучали як наступні положення. Перше – це створення спільного ринку, сприяння гармонійному та збалансованому розвитку економічної діяльності, збереження навколишнього середовища, досягнення високого ступеня конвергенції економічних показників економік країн-учасниць, підвищення рівня зайнятості і соціального рівня якості життя, економічне та соціальне згуртування та солідарність країн-членів. Можемо побачити, що безпосередньо
цільова основа європейської спільноти, яка була закладена в 1957 році, безпосередньо базувалася на економічному сприянні, економічному співробітництві, економічній співпраці. Проте тут серед цього переліку ми можемо так само побачити дбання, да, мета, ціль дбання щодо навколишнього середовища. Питання постає щодо солідарності між країнами-учасницями європейської спільноти, безпосередньо підвищення соціального рівня життя в країнах-членах і так далі. Вже в розрізі Мастрійської угоди в 1992 році перелік цілей Європейського Союзу розширюється, так як безпосередньо відбувається розвиток інституційної основи європейської спільноти, створюється новий союз, да, той, про який ми сьогодні вже говоримо в класичному його вигляді, і безпосередньо закладається нова основа цілепокладання цієї спільноти. Тут ви можете побачити безпосередньо наступні положення, які є основними цілями Європейського Союзу відповідно до другої статті Мастрійської угоди. Перше – це створення економічного і валютного союзу, що включає в кінцевому підсумку введення єдиної валюти у відповідності з положенням угоди. Друге – це сприяння утвердженню самостійної ролі Європейського Союзу на міжнародній арені, особливо шляхом здійснення загальної зовнішньої політики і політики безпеки, поступове формування спільної оборонної політики, посилення захисту прав та інтересів громадян держав-членів шляхом запровадження громадянства Союзу, розвиток Союзу як простору свободи, безпеки та правопорядку, в якому вільне пересування осіб забезпечується згідно відповідних заходів щодо контролю на зовнішніх кордонах, і збереження принципу спільної інституційної основи, що визначає, якою мірою політика та форми співробітництва потребують перегляду та забезпечення ефективності механізмів та інститутів Союзу. І ті цілі, про які ми сьогодні перепрошую, поговоримо вже в класичному вигляді. Вони визначаються безпосередньо Лісабонською угодою, яка датується 2007 роком. Взагалі це ключова така дата, тому що з укладенням Лісабонської угоди відбувається розширення компетенцій Європейського Союзу, сфер впливу і визначаються безпосередньо нові регламентаційні основи тих галузей, які до цього Європейський Союз розглядав по принципу другорядності. Саме за рахунок Лісабонської угоди ми маємо змогу визначати цінності Європейського Союзу, перелік яких входить до тексту даного документу, можемо говорити про нові цілі, про які зараз ми озвучимо в нашій лекції, які ми зараз озвучимо в нашій лекції, і безпосередньо можемо говорити про нову регламентацію діяльності інститутів Європейського Союзу відповідно до їх компетенцій і функціональних зобов'язань. Тож, всі цілі Європейського Союзу, вони наразі анонсуються на офіційних джерелах Європейського Союзу як основні, тобто вони були прийняті в 2007 році і наразі є актуальними. Всі ці цілі можна поділити на дві умовні групи. Перша група стосується цілей Європейського Союзу, які дотичні до внутрішньої політики спільноти. І друга група цілей – це цілі, які безпосередньо стосуються зовнішніх регламентацій Європейського Союзу. Тож, до першої групи, яка є більш такою ґрунтовною і розширеною, це цілі внутрішні, можемо співвіднести такі напрями, як сприяння миру, цінностям і добробуту громадян, запровадження свободи, безпеки та справедливості без внутрішніх кордонів, створення внутрішнього ринку,
досягнення сталого розвитку на основі збалансованого економічного зростання та стабільності цін і висококонкурентної ринкової економіки з повною зайнятістю та соціальним прогресом, захист та покращення якості навколишнього середовища, сприяння науково-технічному прогресу, боротьба з соціальною ізоляцією та дискримінацією, сприяння соціальній справедливості та захисту рівності між жінками та чоловіками, захист прав дитини, посилення економічної та соціально-територіальної єдності та солідарності між країнами, членами Європейського Союзу, повага багатокультурного та мовного розмаїття Європейського Союзу і створення економічного і валютного союзу. Що стосується безпосередньо зовнішніх цілей Європейського Союзу, то вони визначаються як наступні положення. Перше – це підтримувати та популяризувати свої цінності та інтереси, сприяти миру, безпеці та сталому розвитку землі, сприяти солідарності та взаємній повазі між народами, вільній і чесній торгівлі, викорененню бідності та захисту прав людини і суворе дотримання норм міжнародного права. Так, потрібно так само, говорячи про цілі Європейського Союзу, визначити, що незважаючи на те, що вони регламентуються основоположними нормативними актами, угодами, договорами, існує так само безліч стратегій, які є більш такими робочими програмами, і які безпосередньо визначаються стратегією розвитку на визначений період. Тобто, наприклад, да, була стратегія розвитку Європейського Союзу з 2010 року до 2020 року. Сьогодні ми можемо говорити про стратегію розвитку Європейського Союзу, яка датується 2030 роком. Ви, наприклад, можете побачити, як вона виглядає. Це 17 положень. Назву має «Шлях до стабільної Європи 2030 року», до 2030 року. І тут ми можемо побачити основні положення, які лягають в основу цієї стратегії. Кожна стратегія приймається на установчих зборах країн-членів Європейського Союзу, підкріплюється певними нормативними актами. Приймається стратегія, приймаються певні програми дій щодо реалізації цих стратегій. І після того, як стратегія добігає свого кінця, відбувається власне звітування стосовно того, як ті чи інші положення визначеної стратегії були реалізовані, яким чином вони були досягнуті, були вони успішні, або були якісь поточні проблеми, як вони вирішувалися і так далі. В актуальній стратегії розвитку Європейського Союзу до 2030 року ви можете побачити такі основні положення, як гендерна рівність, рівність в процесі освіти, боротьба з бідністю, боротьба з голодом, покращення системи медичного сервісу і рівня життя, положення стосовно інновацій індустріального розвитку та розвитку інфраструктури, положення стосовно життя під водою, життя на суші, всі положення, які стосуються кліматичних змін, які стосуються відновлюваної енергії, чистоти води і економічного зростання і так далі. Потрібно зазначити, що кожна з 17 цих стратегій – це відкритий документ. Ви можете зайти в доступ відкритої пошукової системи і знайти цей документ, почитати, що собою уявляє кожен пункт. Там досить широко розшифровується, що кожна з позицій визначених стратегій має під собою на увазі. Ага, і
Перш ніж ми перейдемо до наступного питання, хочеться сказати, що є окремі, окрім загальних стратегій розвитку Європейського Союзу, є стратегії, які визначають окремі напрямки розвитку європейської спільноти, такі, наприклад, стратегії, які стосуються освіти, які стосуються екології, які стосуються безпосередньо екологічного розвитку, да, екологічної стабілізації. Тобто безпосередні стратегії, які предметними за напрямками. Серед таких є програма «Горизонт Європа», яка датується, вони теж приймаються на визначений період, алгоритм дуже схожий. Вони приймаються, розробляється програма дій, визначаються місії, принципи, пріоритети, яким чином все це буде реалізуватися. І після того, як ця стратегія добігає кінця, відбувається власне аналіз, чи була ця стратегія ефективна чи ні, і звітування стосовно результативності визначеної стратегії. У галузі освіти наразі функціонує стратегія програми Європейського Союзу 2021-2027 року «Горизонт Європа». Це програма, яка стосується розвитку освіти, і хочу зазначити безпосередньо, да, про певні пріоритети, які визначає ця програма. Це в першу чергу створення більш стійкого, інклюзивного та демократичного європейського суспільства, утвердження для Європи цифрової, кліматично нейтральної, стійкої економіки, відновлення європейських екосистем та біорізноманіття, сприяння відкритій стратегічній автономії шляхом керування розвитку ключових цифрових технологій. В рамках горизонту за визначений період 2021-2027 року визначаються конкурси, на які можуть подаватися окремі дослідники, окремі, це освітня програма, окремі дослідницькі групи, освітні інституції, якісь консорціуми, які об'єдналися за рахунок співпраці інститутів освіти і сфери бізнесу. І оці програми мають певне фінансування, яке заявлено безпосередньо, відкриті конкурси, і будь-хто, хто має бажання, незалежно від того, це країна-член Європейського Союзу чи країна, наприклад, як Україна, країна Східного партнерства, можуть податися відповідно до визначених конкурсів на той чи інший проект, на ту чи іншу заявку, яка буде безпосередньо в сфері цих пріоритетів і може за результатами розгляду конкурсної комісії бути профінансовано. Принципи функціонування Європейського Союзу. Їх велика кількість. Ми з вами сьогодні будемо говорити про основні. Їх не так багато. І основний – це принцип демократії. Він полягає в тому, що все функціонування європейської спільноти полягає на спирання основ європейських цінностей, стрижнем яких виступають ліберальні фундаменти права, свободи людини, демократичних принципів державного устрою, правова і розвиток правової і соціальної держави. Тобто все за рахунок чого функціонує Європейський Союз, все відповідно до чого він має перспективи розширення, все, що він впроваджує, все, з чим він працює, все, що він розвиває, базується на європейських цінностей, демократичних основах і принципу розвитку соціальної і правової держави. Це надзвичайно важливо. Далі ми поговоримо про принцип пропорційності. Потрібно зазначити, що два наступні принципи. Ці принципи регламентуються окремим документом, які про договір є відповідний договір Європейського Союзу про застосування принципів субсидіарності і пропорційності.
Можемо зробити висновок, що ці два принципи є основоположними в діяльності Європейського Союзу, і полягають вони в наступному. Принцип пропорційності безпосередньо визначає, що згідно до цього принципу всі заходи Європейського Союзу за змістом і формою не виходять за межі того, чого потребує досягнення цілей договорів. Тобто принцип пропорційності щодо певних компетенцій Європейського Союзу вимагає, щоб всі дії Європейського Союзу за змістом, формою та інтенсивністю не виходили за межі того, що є необхідним. Тобто, простими словами, можемо сказати, що принцип пропорційності полягає в тому, щоб ці заходи, які реалізуються Європейським Союзом, відповідали цілям і меті, завданням, які є принципово важливими в діяльності європейської спільноти. Контроль за реалізацією визначеного принципу здійснюють національні парламенти, тобто національні парламенти країн-членів саме здійснюють контрольну функцію щодо того, як і яким чином цей принцип пропорційності реалізується в межах діяльності Європейського Союзу. Чи немає порушень, чи дійсно всі заходи, всі стратегії, всі шляхи розвитку, які визначені нормативно-правовою базою європейської спільноти, відповідають меті і цілям, які є першопочатковими в контексті діяльності Союзу. Третій принцип, другий по значимості, да, це принцип субсидарності. Принцип субсидарності визначає, що згідно з принципом цим у сферах, що не належать до виключної компетенції ЄС, він діє лише у такому обсязі і тільки тоді, коли держави-члени не можуть належним чином досягти цілей запропонованого заходу на центральному, регіональному чи місцевому рівнях. Натомість це краще здійснити на рівні Європейського Союзу з огляду на масштаби чи результати запропонованих заходів. Це означає, що власне принцип субсидарності визначає, що Європейський Союз має право діяти тільки там, де національні уряди, національні інституції держав-членів Європейського Союзу не мають своїх функціональних обов'язків, або коли рішення Європейського Союзу є більш ефективним з точки зору регламентації тих чи інших питань. Постійне оцінювання обґрунтованості дій Європейського Союзу з погляду наявних можливостей на національному, регіональному і місцевому рівнях так само є основою принципу субсидарності. Далі, принцип ефективності діяльності Європейського Союзу. В першу чергу йдеться про ефективність діяльності інституцій Європейського Союзу. Інституційна структура ЄС спрямована на гарантування узгодженості, ефективності та послідовності політики та дій Європейського Союзу. Пов'язує цей принцип із виконанням, в першу чергу, із виконанням належних нормативних актів, договорів угод. Принцип ефективності передбачає однаковий підхід до виконання актів Європейського Союзу, прийнятих відповідними інституціями європейської спільноти. Наступний принцип – принцип європейського врядування, визначає, що правила, процеси і поведінка, які впливають на те, яким чином застосовується влада на європейському рівні, особливо у питаннях відкритості, участі, підзвітності, ефективності та злагодженості, визначаються основами врядування інституцій Європейського Союзу. Є визначені білі книги, це форми звітів, робочі документи, ті самі стратегії, про які ми вже з вами сьогодні говорили. І от в цих білих книгах Європейського Союзу, це так звані робочі, да, документи,
спільноти, визначаються 5 принципів ефективного європейського врядування, принципу європейського врядування в контексті Європейського Союзу. Перше, це принцип відкритості. Всі інституції Європейського Союзу мають діяти відкрито, публічно, звітувати після будь-яких дій, які прийняті в основі діяльності спільноти. Другий принцип – це участь, тобто всі політики Європейського Союзу залежать від участі широкого кола осіб та організацій країн-членів Європейського Союзу. Третє – це підзвітність. Всі ролі у законодавчому та виконавчому процесі повинні бути зрозумілішими, і кожна з інституцій Європейського Союзу має безпосередньо щодо своїх дій, стратегій і результативності своєї роботи. Наступне – це ефективність. Те, про що ми з вами вже говорили, що принцип ефективності – це основа будь-якої регламентації інститутів Європейського Союзу, тобто безпосередньо політика має бути ефективною, своєчасною, відповідати викликам сучасного часу, виконувати ті завдання, які визначені в основоположних нормативних документах щодо діяльності Європейського Союзу і так далі. І останнє – це узгодженість. Політика та всі рішення повинні бути легкодоступними, і безпосередньо узгодженість є основою діяльності Європейського Союзу, тому що 27 країн-членів, велика інституціональна основа, розподіл компетенцій, які мають безпосередньо узгоджуватися одна з одною для впровадження більш ефективної політики. Наступний принцип – принцип єдиної правосуб'єктності. Відповідно до статті 47 Маастрихтської угоди, Європейський Союз має правосуб'єктність. Що це означає? Що це основний принцип діяльності Європейського Союзу, відповідно до якого Європейський Союз виступає як одне ціле. Тобто Європейський Союз є окремим геополітичним актором, який презентує власні інтереси. Власне, Європейський Союз є фінансовою автономією, він має право укладати міжнародні угоди, він має право регламентувати основи економічної, політичної діяльності всередині Союзу і так далі. З винятком з функціонування цього принципу є лише 2 положення. Перше, він пов'язаний із поширенням у механізмі управління ЄС децентралізованих установ. Є певні установи, діяльність яких сприяє децентралізації Європейського Союзу. Це, наприклад, Європейський центр з профілактики та контролю захворюваності. Це, наприклад, Європейський підрозділ співпраці у галузі юстиції, це, наприклад, супутниковий центр Європейського Союзу. Це всі ці і багато інших інституцій, вони входять до структури інституціональної основи Європейського Союзу, але не є підпорядковані принципу єдиної правосуб'єктності. І другий виняток, він стосується діяльності Європейського Союзу з атомної енергії. Є окремий нормативний договір від 1957 року, який залишається в силі, і його було підтверджено Лісабонською угодою. Це Римський договір, його було підтверджено Лісабонською угодою у 2007 році. І діяльність відповідно до цього напрямку так само відбувається поза принципом єдиної правосуб'єктності. Наступний принцип – принцип інституційної рівноваги, визначає, що в ЄС є певна інституційна структура, де кожен з інституцій, органів управління функціонує відповідно до поділу влад в демократичних країнах. Тобто
якщо ми беремо окремо взяту демократичну країну, в якій є поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову, і безпосередньо врегулювання компетентності між цими гілками влади, то про розподіл влад в структурі Європейського Союзу саме відповідає принцип інституційної рівноваги. Наразі до основ інституційної регламентації Європейського Союзу входить сім інституцій: це Європейський парламент, Європейська Рада, Рада Європейського Союзу, Європейська комісія, Суд ЄС, Європейський центральний банк і Рахункова палата. Я не буду зараз зупинятися на діяльності і функціонуванні кожного з цих органів, кожної з цих інституцій. Ми з вами будемо мати окрему лекцію. Вона вже буде наступна, і вона так само буде презентована нам гостевим лектором, професором Девідом Рейхардом, який працює в рамках проекту з нами і є професором Братиславського університету. Тому я запрошую, будуть анонси, запрошую на наступну лекцію. Буде цікаво послухати, яким чином кожна з інституцій функціонує одна з одною, функціонує в принципі в просторі економічно-політичного розвитку Європейського Союзу, співвідноситься щодо функціоналу одна з одною, звітує, які інституції носять контролюючі органи відповідно до інших інституцій і так далі. Наступний принцип – принцип поділу компетенцій в діяльності Європейського Союзу. Є визначені компетенції, які включають в себе наступні різновиди: виключна компетенція, спільна компетенція, доповнююча компетенція і спеціальна компетенція Європейського Союзу. Виключна компетенція – це означає, що у випадках, коли установчі договори надають Європейському Союзу компетенцію у визначеній сфері, то тільки Європейський Союз, тільки інституції Європейського Союзу можуть приймати рішення, реалізовувати, розробляти стратегії, приймати плани дій стосовно цього рішення. Виконання, контроль, регламентація, діяльність стосовно цього рішення повністю є виключною компетенцією Європейського Союзу. Спільна компетенція Європейського Союзу означає, що є певні установчі договори, в рамках яких Європейський Союз може ділити розподіл відбувається розподіл функціональних обов'язків між ЄС, інституціями Європейського Союзу і політичними, економічними, культурними інституціями держав, країн-членів. Відповідно до спільних компетенцій приймаються додаткові нормативно-правові акти, які так само визначають чіткий розподіл цих компетенцій, цих повноважень між загальними інституціями Європейського Союзу і локальними національними інституціями країн-членів. Доповнююча компетенція визначається вживанням дій, які підтримують, координують чи доповнюють дії держав-членів. Тобто тут пріоритет належить діяльності і регламентації, яка йде від національного рівню, тобто держави-члени визначають, регламентують, діють відповідно до тих питань, які є в сфері їх компетенції. Європейський Союз відіграє тільки доповнюючу роль, за потреби. І спеціальна компетенція – це спеціальний вид компетенції, який не належить до перших трьох, і він так само регламентується додатковими установчими нормативними актами. Це власне рішення, які можуть стосуватися координації певної економічної політики держав-членів, координації політики зайнятості або визначення здійснення окремих сфер діяльності зовнішньої співпраці і політики безпеки між Європейським Союзом і зовнішніми країнами або всередині Європейського Союзу безпосередньо. Принцип сумлінної співпраці в діяльності Європейського Союзу. І відповідно з принципом сумлінної співпраці Європейський Союз та держави-члени з цілковитим взаємним
шануванням допомагають один одному виконувати завдання, що випливають з договорів держав-членів. Вживаються всі належні заходи, загальні чи спеціальні, щоб забезпечити виконання зобов'язань, що впливають на функціонування Європейського Союзу. Держави-члени сприяють виконанню завдань Союзу і утримуються від будь-яких дій, які носять деконструктивний характер, можуть загрожувати досягненню цілей Союзу або йдуть врозріз з філософією діяльності Союзу загалом. Прикладом сумлінної співпраці, наприклад, є обов'язок держав-членів надавати допомогу і сприяти державі-члену, яка піддалась збройній агресії. Відповідно до договору про Європейський Союз, якщо держава-член зазнає збройної агресії на її території, інші держави-члени мають щодо неї обов'язок всілякими доступними для неї засобами підтримувати ту країну, яка зазнала безпосередньої агресії. З принципами, в принципі, я думаю, все більш-менш зрозуміло. Переходимо до наступного питання: глобальна роль Європейського Союзу. Можна договорити, можна окрему лекцію присвятити безпосередньо ролі Європейського Союзу в сучасному світі, так як це насправді унікальна інституціональна основа, яка не є міжнародною організацією в її класичному вигляді і не є державною одиницею так само в її класичному вигляді, проте є безпосередньо надзвичайно важливим актором геополітичної картини сучасного світу. Відіграє надзвичайно важливу роль фактично у всіх галузях життєдіяльності людини, як всередині Європейського Союзу, так подекуди і ззовні. Які є положення стосовно ролі Європейського Союзу в сучасному світі, які визначають, да, безпосередньо вагомість європейської спільноти в даний час. Перше, це Європейський Союз є найбільшим донором у світі. Генеральний директорат Європейської комісії з питань зовнішньої допомоги відповідає за виконання програм і проєктів зовнішньої допомоги в усіх країнах світу. Тому основою діяльності Європейської комісії якраз є організація, регламентація спільних програм допомоги і розвитку всім країнам, які перебувають. Зрозуміло, що безпосередньо визначається певний пріоритет серед тих країн, які потребують допомоги, знаходяться в кризових умовах і потребують допомоги. Проте щорічно Європейським Союзом виділяються дуже великі суми коштів для того, щоб підтримувати країни, які знаходяться у скрутному становищі. Друге положення. Європейський Союз впроваджує європейський інструмент сусідства та партнерства. Є безпосередньо Європейський Союз і є єдиний інструмент співпраці для 17 східних та південних сусідів Європейського Союзу, включаючи Україну. Є безпосередні програми, які стосуються розвитку цих країн, допомога в реформуванні політично-економічної ситуації в цих країнах. І так само на це виокремлюються кошти, так само є програми, які сприяють зближенню країн європейського сусідства з безпосередньо країнами-членами європейської спільноти, що в свою чергу є певною так само стратегією розширення Європейського Союзу в майбутньому. Вибачте, інструмент співробітництва з питання розвитку. Цей механізм має певні складові, вони всі переважно стосуються африканського континенту і стосуються захисту навколишнього середовища, інвестування в людські ресурси, збалансоване управління природними ресурсами,
розвиток енергоресурсів, альтернативних енергоресурсів, наддержавних структур та органів місцевого самоврядування, продовольчу безпеку, а також еміграцію і надання притулку. Наступна теза, яка визначає роль Європейського Союзу в глобальному світі, це укріплення демократії та створення юридичної основи захисту прав людини. Європейський Союз, як ми з вами вже мали змогу сьогодні проговорити, основою своєї діяльності визначає демократичні постулати і розвиток демократичних суспільств. Тому є велика кількість програм, яка сприяє відповідно до діяльності Європейського Союзу розвиток демократичних інституцій, визначає створення регламентованої нормативної бази, яка би сприяла захисту прав людини в країнах-членах Європейського Союзу та країнах партнерства Європейського Союзу. На це так само виділяються кошти. Ці програми носять різний характер: освітній, інституційний, програми, які безпосередньо стосуються реформування інститутів всередині тих чи інших країн. Але так чи інакше можемо зробити висновок, що кожна з положень, які визначають роль Європейського Союзу, стосується фінансування, так, як ми можемо побачити. Сприяння стабільності Європейського Союзу в контексті діяльності Європейського Союзу визначає, що є країни, які сьогодні знаходяться в надзвичайно важких умовах розвитку, і Європейський Союз в контексті співпраці, в контексті стабільних умов розвитку людства визначає допомогу цим країнам. Це так само може бути допомога, визначена за рахунок функціонування визначених місій або грошей, або співпраці на інституційному рівні і так далі. Розвиток співпраці в галузі ядерної безпеки, здійснюється фінансування заходів, спрямованих на досягнення кращого рівня ядерної безпеки, радіаційного захисту та вживання ефективних засобів контролю за використанням ядерних матеріалів в інших країнах. За останній час було виділено біля 600 мільйонів євро за період з 2007 року, який безпосередньо це фінансування, цей напрям фінансування безпосередньо дозволяє забезпечити розвиток безпечного ядерного потенціалу, розвиток безпечного ядерного потенціалу країн-членів і країн-сусідів Європейського Союзу. І останнє положення, воно останнє в нашій сьогодні лекції, ми його розглядаємо останнім, але воно абсолютно не останнє. Про роль Європейського Союзу, як я зазначила на початку, можна говорити багато. Однак останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це прискорення процесу економічних та політичних змін у країнах Східної Європи. Є окрема програма, програма TACIS, яка має на меті допомогу країнам колишнього Радянського Союзу. Україна входить в їх кількість. Це є програма технічної допомоги. Функціонує вона в різних напрямках: в економічному напрямку, в політичному напрямку, в освітньому напрямку. Стимулює підтримку інституційних, правових, адміністративних реформ, підтримку приватного сектору, сприяння економічного розвитку, розвиток інфраструктурних мереж, підтримка так само ядерної безпеки. І так далі. І останнє, про що ми сьогодні з вами зазначимо в нашій лекції, це переваги Європейського Союзу. Зрозуміло, що коли визначаються переваги, то можемо говорити одразу і про недоліки. Проте, якщо буде питання сьогодні, ми про них згадаємо. В контексті обмеженого часу
Я винесла сьогодні на лекцію виняткове питання стосовно переваг Європейського Союзу. Тут так само потрібно розуміти переваги для кого, переваги в якому розрізі, переваги безпосередньо в яких часових межах. Але ці переваги, які ви можете бачити перед собою на слайді, вони стосуються безпосередньо членства в Європейському Союзі і переваг для країн-членів, які вже знаходяться в структурі європейської спільноти. Перше, це Шенгенська зона. Фактично, це означає відсутність будь-якого прикордонного контролю. Люди, товари, фінанси вільно переміщуються територією Європейського Союзу. Другий позитивний, да, момент – це митний союз Європейського Союзу. Країни мають єдине митне законодавство, і торгівля між країнами Європейського Союзу є безмитною. Наступне – це енергетичний союз в рамках Європейського Союзу. Всі країни-члени Європейського Союзу мають єдиний енергетичний ринок та зовнішню енергетичну політику. Вони разом працюють над переходом на альтернативні джерела енергії. Спільний авіаційний простір. Всі країни-члени мають ідентичні правила у сфері безпеки польотів, управління повітряним рухом, захистом навколишнього середовища, прав споживачів, система комп'ютерного бронювання, соціальних норм в авіаційній галузі і так далі. Єдиний цифровий ринок, єдине законодавство у галузі інформаційно-комунікаційних технологій, телекомунікацій, електронних послуг та торгівлі. І останнє положення щодо переваг Європейського Союзу, така ключова теза – це спільна економічно-фінансова політика, яка декларує зменшення рівень безробітності, сприяння інвестиціям і підтримка валютної політики всередині Європейського Союзу між всіма країнами-членами об'єднання. Я дякую. А, висновок ще, перепрошую. Висновок. Тож, як висновок, ми можемо з вами говорити про те, що Європейський Союз – це об'єднання демократичних європейських країн, що спільно працюють задля миру, процвітання, об'єднують свої провідні технології, ресурси, виробляють стратегію зовнішньої політики. Протягом цього періоду розширення, яке триває вже понад 50 років, країни-члени сформували зону відносної стабільності, демократії та сталого розвитку, зберігають культурне розмаїття, толерантне відношення та індивідуальні свободи. Європейський Союз, як я вже зазначала раніше, це є унікальне міжнародне утворення, тому що його не можна в класичному вигляді назвати міжнародною організацією або окремою державою. Одним з головних завдань, які сьогодні постають перед Європейським Союзом, є розширення території миру, безпеки та добробуту. І це абсолютно точно актуалізувалося відповідно до тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні. Ми можемо так само побачити, що ті тези, про які ми говорили стосовно ролі Європейського Союзу, цілі Європейського Союзу, всі вони співвідносяться з діяльністю Європейського Союзу в контексті допомоги Україні в рамках російсько-української війни. Так, я нагадую, що на останньому слайді ви могли побачити контакти мої, і на кожному зі слайдів презентації ви могли бачити хештег EVODEM Project. Сьогоднішня лекція, як і всі лекції циклів моїх колег, відбувається в рамках проєкту Жана Моне, модулю Жана Моне EVODEM. За хештегом ви можете побачити попередні лекції, відслідковувати анонси, долучатися до заходів, які визначаються проєктом. Так само ви маєте змогу підтримувати зв'язок з кожним з учасників проєкту. На слайді ви можете побачити мою пошту. Тому, якщо у вас лишилися якісь невирішені питання, або ви маєте змогу
вірніше, ви маєте бажання задати їх, ви маєте змогу скористатися моїм емейлом, і я з радістю надам вам зворотній зв'язок. Дякую всім за увагу.